У Подільському районі поліцейські затримали трьох чоловіків за підозрою у пограбуванні будинку жінки. Серед ночі злочинці вдерлися до оселі, ховаючи обличчя за масками. Побили і зв'язали 42-річного племінника прикутої до ліжка через хворобу, 66-річної господині і заволоділи 13 тисячами гривень, двома мобільними телефонами і колекцією монет. Налякана жінка не одразу звернулася до поліцейських, втім це не завадило їм оперативно затримати зловмисників. Двох чоловіків співробітники територіального підрозділу поліції розшукали в Подільську. Ще одного їхнього спільника правоохоронці затримали в Одесі. З його автомобіля були вилучені речі з пограбованого будинку та пістолет невідомого походження. Дії чоловіків кваліфіковані як грабіж, поєднаний з проникненням у житло, що передбачений частиною 3 статті 186 Кримінального кодексу України. Судом одному з зловмисників обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, двом його спільникам – тримання під вартою. За скоєне їм загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі.